Хоча члени літературного об'єднання «Літосфера» усюди по життю крокують із книгою про свято, яке направлене популяризувати друковані видання «Міжнародний день дарування книги», вони дізналися напередодні і без вагань вирішили приєднатися до нього, запросивши на захід дітей. Ми вирішили таким узким кругом нашого об'єднання провести таке мероприятие. Будуть сьогодні школьники з 8-ї школи, де ми почитаємо стихи о любви, і подаримо бібліотекам двом, це дитячі бібліотеки міста Родинського і цієї бібліотеки, філіалу номер 4, і дітям подаримо книги, як і авторські, і випущені нашим об'єднанням. До речі, ідея цього свята належить саме дитині. Одного разу син засновниці сайту дитячої книги США Емі Бродмор запитав її, чому немає особливого дня, коли люди дарують один одному книги. Емі, надихнувшись ідеєю, стала поширювати в мережі інтернет пропозицію взяти участь в ініціативі. Результат перевершив всі очікування. Акція сьогодні відома у всьому світі, адже книга – це невичерпний колодязь знань та натхнення. Я завжди бажала і бажаю, мабуть, тому вибрала цю професію, що книга – це найцінніший витвір людства. І в першу чергу для дітей, тому що вона вчить добру, вчить жити, дає відповідь на всі питання, які цікавлять мову, тобто допомагає стати людьми. Тому це завжди буде актуально і думаю, що книга повинна бути завжди супутником і молодшого, і дорослого населення. Члени літосфери на захід, присвячений Дню дарування книг, здебільшого принесли свої колективні та персональні збірки. І у той же час школярам вони розповідали про своїх улюблених авторів, які допомогли їм закохатися у друковані твори. Наприклад, Віталій Михайлов ніколи не думав, що буде ковтати книжки томами, а тим паче сам стане колись письменником. Його світогляд перевернуло одне гостювання в родичів. Я помню просто, откуда эта любовь появилась. Я когда еще туда, сейчас Санкт-Петербург, тогда это был Ленинград, и мне было лет 10-11, я приехал туда, и когда я увидел двоюродного брата, огромный шкаф с этими книгами, и я как увидел, как люди там везде читают, в метро, в трамваях, в троллейбусах, просто идут, читают, и мне до такой степени захотелось именно, как бы, я не знаю, быть частью всего этого. И я взял книгу, и я тоже себе читаю, и я иду. А вже ж, не обійшлося без декламування власних поетичних творів письменниками, які сьогодні завітали на Захід. І так, як вже завтра світова спільнота відзначатиме День закоханих, більшість віршів була присвячена саме великій силі кохання. Я кохав і палав, наді мною кружляли круки, доки в помстах слів бур'єрина дретельно полов, мої пальці торкались твоєї руки, натякали тобі на любов. А наостанок хотілося б згадати дуже влучний та мудрий вислів. Книжка, як парашут, вона не принесе жодної користі, доки вона закрита.